Ще до початку опалювального сезону у деяких регіонах України почали сигналізувати про надзвичайну ситуацію з постачанням газу до закладів освіти, соціальних та бюджетних установ, яких в Україні більше 7 тисяч. «Нафтогаз» готовий укласти з ними необхідні контракти вже у найближчі дні, наголошують у компанії. «Нафтогаз» буде постачати газ для бюджетних установ за ціною, яка становить 13,7 гривень без ПДВ, без транспортування. Ця ціна, зауважу, є в рази нижчою, ніж поточна спотова ціна. Якраз за рахунок того, що ми змогли запропонувати ринкову ціну фіксовану на наступні 15 місяців, ми змогли забезпечити так, що зараз бюджетні установи будуть платити набагато менше. Проте з транспортуванням та ПДВ ціна на газ для бюджетних установ буде 16,8 гривень за кубометр. Нагадаю, наприкінці вересня Кабмін, НАК «Нафтогаз України» та Офіс Президента підписали меморандум, згідно з яким до кінця опалювального сезону тарифи не будуть зростати. «Нафтогаз України» пропонує бюджетним та релігійним організаціям, а також установам, що фінансуються з державного або місцевих бюджетів, укласти середньострокові контракти. З метою оперативного укладання договорів, з метою прискорення процесу укладання договорів в регіонах на обласному рівні були проведені цього тижня комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Така процедура необхідна виключно для того, щоб організаційно забезпечити якнайшвидший процес укладання договорів. Постачання природного газу з бюджетними установами та організаціями. Ми очікуємо і прогнозуємо, що такі договори будуть укладені до початку опалювального сезону, до 15 жовтня.